Виобразьте собі, друзі поляці, такі дві версії видажень о визволенні єнців, бранців, кремльовських, путиновських, от терористів з ромб. Перша курда версія – Щедзон в Голландії, в Нідерландах. Та це собі служби спеціальні. Щедзон в себе в офіс і нога за ноги, читаємо ньюспейпер, вони там добре по-англійську разом собі. Що там видажило ще в тим світі? Бачимо вже, о, курди, українці злопали того цемаха, того терористи, які під час збіччя Путіним, ну, через розказ Путіна, бо перед тим вони збили український лайнер, самоліт там, де згинули десантники українці, свята пам'ять їм, нашим жовнежам, нашим богатирам. І зараз вони бачать, що українці злопали того цемаха, чвяка того видаження, де та машина до, для забуйства малозійського імейч щодемнаща була спроводзована, тен бук швядок. Файні курди, бачимо швядок і мишем собі, оу, зараз поїдемо на Україну до того чи чого свята, до того готунку людей чи чого, і забіжемо у тих на пол людей, курди, свого, курди, до Гааги. Вчонгнемо, бенджевон мувіл, швячу в Гааги, в Сонджі, причив Кремля, отшкодування і того чого. Ставим курди і починаємо співати. Поділчим тим ябким, ктурі маш Україною. І потім то ми, голландчиці, то ми, голландчиці, то ми, голландєри. Курди. Так, співаємо, співаємо і їм українська сторона фаховцю віддає. Бо вони, курди, швіри, тхуже, паскуді, не заслужили на то. Навіть на то не заслужили. Голландерські фірми, голландерський бізнес Нідерландів брав уділ в будівництві моста Керченського. Співпрацьовували з терористом Путіним, який за Латвію знищив так, таким окропним способом тих нещасних цивілів, людей, малазійська боїнга. Ну, круто, це друга версія, українські сторони. Приходжі, вибрані всіми, праві всіми, нормальними, принаймні, українцями, президент Володимир Зеленський. І он бачить на тамте служби спеціальні, на тих шурів з української сторони, які були підпорядковані тому здрайцю Порошенка, які ніс не робили, а тільки робили, вробляли українців, добробати українські, робили вред. І он приходить, і зараз он Зеленський підпорядкує по Конституції, підпорядкує те служби, і вони могом бути розв'язані. Спірдалічі нах! Нах, Остен! Нах, були где хцечі! Ви нам так і не потрібні, курди! А те спецслужби мовим, курди, у нас є сам добра пропозиція для тебе, пане президенче Зеленський. Ну добре, мовче, мовче, курдащики, що є ще такого супер інтересуєнцего, ви можете запропонувати, бо за час того здрайці Порошенка ви ніц не зробили, тільки є ще барджі вигнали, вгнали в том, на том вагі, яка важить на путиновському кожищ. Тен Порошенка вислав є ще до увінження є ще маринажів українських. Є ще додав до тієї путиновської ваги. Що ви є ще можете запропонувати? Ну, власне, сам там Повя Донецький, там знайдує ще безпосередній швяда, який поколіє-поколіє зробить Путіним, над Путіним хаплик, піздець зробить. То ми знаємо, де він там живе, мешка, знайдує ще, ми його викраднемо. І тільки через того цемаха
назвиська таке ма, день співпраці терористу. І тільки через нього буде можлива виміна, так, щоб той цемах не свячив проти Путіна в Гаагському трибуналі о його преступствах, курди, того терориста Путіна. І тільки через того цемаха стала така можливість для Зеленського, для іміджу того Зеленського, того президента нашого України, Зеленського, для іміджу того президента, що він щось зробив. На пшечівку не то, що там Януковича, Порошенка, який то предав все, через тільки свої паскудні пердольнєнтні пінєнзи, які треба забрати і роздати бідним, принаймні. І та блискавична операція українських спецслужб, які мають можливість, курди, мають талент, то роблять. Стала та можливість, що українці бранці, єнці, військові, не військові, вручили додому. І дякую асертивності президента Зеленського. Бо він сам заінтересован, бо він мав і буде, мав надію, меч мотивації в тому. І не тільки до того, що він амбітний, молодий. І то дуже файний, добрий приклад того, що коли поляці в Польщі, так повідомиш, демонстративно модлюємося, але нічого не робимо для розвою християнства, для etc. Опроч того, що там ружанець до границь, ну так, тільки образками мислям, тільки тим, до чого не треба свої сили натенжати. Тільки так, аби щось, аби отпердолили ще, ми так тільки демонстративні і спектакулярні все робимо. Як польські служби спеціальні, з часу в Шеремет і по праві день ще, не сніпаємо, бо в Польщі нема така ситуація, як в Україні. І для того трохи маємо трохи спокою. Хоча ж треба тренувати ще, і там, і ще, бо загроження всюди, як моїм всюди, з Тирасполя, можемо двигнути, і жодні американці не допоможуть, коли самі поляці не бендом вальчили, не так, як в 1939 році. І тут і все до примітивного просто. Путін обесрав ще трибунал Гаагського, сонду, Святков і отпустив, випустив єнців українських. Ну і зараз бачите, що ще відбило туди. Що ще діє на світі? Холандерська, холандерчиці та орангутангові примітивні служби, спеціальні нібито. Такі ідіоти, які задарма хотіли заробити собі титули, там, інвестигейтори, там, детективи, слідчі, хотіли на тим заробити, що ж там кар'єру зробити. На якихось там ідіотах, українцях, які злапали такого важного святка. А нічого не бачили і не почули, нібито, що їх бізнес допомагає тому Путіну, курди, який залатвив їх, курди, люди, забив, тиле, праві 300 осіб. І вони, курди, починають єншити на цілий свят, що ви віддали! Тобто єнці, бранці військові, воєнні, наші братча, кров наша християнська, слов'янська, там не слов'янська, була звольнена. Навіть ті, які і віддав Порошенка в лапи терориста Путіна, і ті, які по своєму глупочі позостали ще там в Криму, на Криму, і щось там нібито хотіли щось робити. Чи партизанка якась там проводить якомусь інформаційним війни, якомусь проводить. Яка війна інформаційна, коли прийшов Порошенка, який в котли залатвив тисячі жовнежі наші, і визволення України він затримав, курди. Ото така війна, курди.
І вони курди починаємо в'єнжити на цілу свят, що ви віддали, а то це крев в наше вим'яна вийшла. То їм до них не доходить, що ви віддали свій поділ ще нашаритим ябким, який маєш. Пердили. Європа! Європейський Юніон! Щит! Such delirious things they do on this earth, on our earth, Ukraine and Poland. Опроч того, ЛГБТ, ліваці, Сорошовські, тут, в Харкові, в Україні, роблять мітинги, протести, против того, щоб віддавати того цемаха Путіну, щоб голландерські там приїхали слідчі, два Цвай монати. Two months they have. Голландерчиці мали два місяці, щоб його investigation, його допитач. Що ж там приїжджали, допитали, але це ж видало, що замало, що вони так єнші на цілий світ. Курди. І зглашили ще до тої акції ЛГБТ в Харкові. Пред чим? Пред прайдом своїм, який вони там за тиждень хочуть припроваджити, щоб їх не ганяли націоналісти, що вони щось там проводзають. А ті люди, які прийшли, і їм, ніхтори їм не, то що ті націоналісти, ну я обок шед, побачив, бачу там люди збираємося. А що там, а акція, причив цемаха, думаю, цю якого цемаха, не, потім вже зрозумів, о що ходжу. І які, і не, і один фаце добре мені повідомив, що то організуємо там акцію ідіотичним мітинг проти видання Росії того цемаха, видання теж, курда, fucking shit. Те ЛГБТ-шніці, ліваки. І я кільканаще особам теж повідомив, з Азова там були люди, там, ну, корпусу цивільного, нацкорпуса, ніхто ж інний, так, і вони там теж хоп-хоп із там тої акції учекли, курди, щоб їх камери не утож самілі. Так і то справи на день дійшіший з тим вим'яном. І так, що діє з тим політиком цілий час, так що працює добре бончче на бачнощче.